Hi British Vogue, my name is Charlie Six, and this is What In My Bag. Так ви могли починатися моє відео, якби я був Charlie Six і створив альбом, культовий альбом цього літа, Brat. Але я його не створив, на жаль, і я розпочинаю своє відео, як звично. Всім привіт, ви потрапили на канал Бурмаги Владислава або ж Бероджо, і сьогодні в цьому відео я продовжую досліджувати нашу українську поп-культуру і оглядати українські шоу, YouTube-шоу, які формують в деякому сенсі нашу поп-культуру. Поп-культура що означає? Популярна культура, все, що популярне. Зараз це шоу популярне, воно і в тіктоці популярне, і воно якісь там навіть скандали породжує. Но ми сьогодні будемо дивитися тільки другий випуск цього шоу. Дуже вам вдячний за перегляди першого випуску, тому що, ну так як я завжди знімав відео про Євробачення, то відео про Євробачення дуже легко залітають. Я інколи там записував відео не про Євробачення на моєму каналі, вони всі збережені є. Реакція на повноцінне шоу, да, у мене такого ще не було до цього. І, звісно, YouTube-алгоритми в шоці і не продвигають мої відео. Ну, це було цілком зрозуміло, але статистика показує, що дуже, ну, хороша статистика того, що якщо там було приблизно 2000 переглядів на моєму минулому відео, це реакція на першу частину, і там було 5000 показів, щоб ви розуміли, якщо, наприклад, відео в YouTube, ну, це так, в загальному я беру, 100 тисяч переглядів, то показів у нього 1 мільйон, тобто 1 до 10. А в мене 5000 показів мого відео, оцього попереднього, яке набрало там щось 2000, ну, зараз, може, вже більше буде. При 5000 показах, це коли вам просто висвічується там, не знаю, в рекомендаціях картинка і надпис під відео, і ви його просто пролиснули, показ зарахувався. То з того, з 5000 у мене 2000 переглядів. Це дуже хороша статистика, але так як YouTube ще не розуміє, що відбувається на каналі, алгоритми не продвигають. Тому я вас всіх попрошу максимально підтримати це відео. Як його можна підтримати? Це віддивитися його від початку аж до кінця. Якщо ви, наприклад, йдете щось там готувати, то включили собі на комп'ютері і пошли, я не знаю, собаку вигулювати, щоб вона там зробила всі свої діла. Отак от, якщо у вас є, звісно, це бажання підтримати канал і підтримати новий формат того, що це відео я знімаю для того, щоб досліджувати якусь нашу поп-культуру, бути в тренді, бути, може, навіть не в тренді, тому що це не сильно може в тренді, але просто відключати мозги. Хочеться розслабитись, хочеться розслабити булки, дивитися щось, що не заставляє тебе задумуватися, що відбувається там, я не знаю, вокруг нас всіх. Ребята, розслабляємося, у мене тут таро під боком, у мене тут моя нова, як то кажуть, на фоні монахиня, мати Тереза, ось Діва Марія передо мною, поэтому з нами мама Тереза, Діва Марія, а ми розпочинаємо другий випуск нашого шоу «Корячки». Hi British Vogue, my name is Charlie Six, and this is Why My Back. Будем смотреть влоги. Влоги смотреть? Да. У нас бар правды. Давай, кого мы еще не обвали? Я не розумію, це буде продовження того, на чому обірвалося перший наш випуск. Якщо ви ще не дивились попередній випуск, який, ну, вийшов доволі гарний, якщо судити по лайкам і коментарям, то вам сподобалося. Це продовження, розумію, що вони всі в тих самих нарядах, всі в корячка взагалі в цьому своєму мейкапі. Із цією косою до пояса. Значить, за цю корячку, що я знаю. Багато хто її не любить за те, що вона говорить російською мовою. Ну, це таке, ладно. Це вже кожному своє вибирати, як жити. Але тут вона в цьому шоу намагається говорити українською. Ну, напевно, через те, щоб, ну, звісно, так гроші вона заробляти в Україні. Якщо ти не будеш говорити українською, да, ну, то ти не зможеш заробляти гроші. А вона ж хоче заробляти гроші. Ну, то хто не хоче із цих всіх блогерів, мільйонників заробляти гроші? Якщо хочеш заробляти, говори українською мовою. Все. Ти я і живу. Польза обществу від твого блога. Його 100% треба виганяти. О, як тебе твій блог, Антонін? Ми вам перезвонимо. Я не можу продавати в інстаграмі. Я там ліплю какой-то секс. О, боже. Аудиторія строїться на неадекватних. Коли це буде мати? Понятно. Я знаю. Антоніна в нас буде повністю абсолютно мовчать. Ну, я надію, що вона все ж таки заговорить. Я стежив трішки за тим вирізками всякими в тіктоці, то і вона заговорить. Заговорить, ну це вже буде в наступних випусках. Зараз поки що дивимося, які в них тут от будуть ці, які в них будуть випробування. Да, хто ж буде найкращим цим от блогером, серед яких я знаю тільки дві людини. Хто із вас сьогодні вийде з шоу? Дуріме. Не люблю красиво, треба одразу від них збавлятися. Привіт, тундочки. Я відкрию вам таємницю, що в нас так багато матеріалу, що ми не влізли в одну серію та зробили дві. Але вже сьогодні ви дізнаєтесь найголовніше, хто ж покинув проект Homeless Blogger. Тому пишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте з 8 учасників, лайк, підписка на канал та колокольчик. Та ще, сьогодні ви дізнаєтесь декілька таємниць наших блогерів.
Погнали? О, мені найбільше, звісно, непонятно там оця, що була в латексі, що там кочеряжилася ото на підлозі в першому випуску. От я б її вигнав, вона взагалі ніяка. Не цікава, якесь таке, знаєш. Чисто здрасте. Що ти тут забула? Монтаж, звісно, супер. Я не розумію, який сенс у цього от було. Ну, наверно, показати, яка корячка така от ізгибіста і багата. Ну, окей. Привітаю вас в барі правди. Я на барчі хотіла сісти ще після обіду. Ну, таке покормили, навіть 50 грам не налили. Якщо я ще раз флягу буду брати, слава Богу, мені дозволяє, куди її всунути. Значить, яка наша основна задача? Бути максимально чесними. Тому що для блогера чесність, в принципі, основна позиція наша. Знаєте, я, наверно... Начну с себя. Я очень боялась создавать YouTube проект, честно вам признаюсь. Насколько я уже там прокачанный блогер, да, вот вы все видите меня, что я ва-ва-ва, все такое харизматичное, мне все равно, что скажут, но нет. Я так боялась в него передать. И я очень много лет это откладывала. И знаете, 1 января в этом году я первый раз в жизни написала список желаний. И первое в этом списке был создать свой гениальный YouTube проект. Ну, якщо говорити про геніальність цього проєкту, то, ну, скажу так, він чуть-чуть унікальний. Не сказав би я, що прям ми дивимося щось геніальне, да? Не щось таке прям. Ну, але завжди треба вірити в свої сили. І все, що ти робиш, треба вірити і нікого не слухати. Ну, бачиш, вона не слухає нікого. Вона робить собі, що хоче, да, і все. А ми це дивимося, і все. Важко було. Ну, на Ютуб теж хочеться випертись. На Ютубі тут... Заполонили Ютуб, скажімо так, всякі шоу, всякі продакшени. Немає такого Ютуба, який колись був там років, боже, вже скільки, 7, напевно, 8 назад, да, коли просто блогери були, які сиділи перед камерою, так як я, так як є деякі блогери на Ютубі, які ще залишились, сидять перед камерою і самі себе і монтують, і знімають, ставлять камеру, світло, назад у мене лампочки повключав усі на павербанках. Коротше, як то кажуть, немає такого Ютубу, і зараз Ютуб трошки помінявся. Ну, нічого. Я списаю ситуацію, надіюсь, що далі так буде, не буде у мене ніякого продакшена такого прям масштабного, якісь там шоу створювати. А, і до речі, я ж блондін, боже, я забув вам розказати, що я блондін. Я взагалі в минулому відео навіть забувся про це, ну, сказати, хоча, ну, це ж взагалі ви мене не бачили, напевно. Ну, так, да, це моє перше відео, коли я блондин. Що на мене надихнуло? Ну, по-перше, хотілося щось поміняти, хотілося, якщо ти вже не можеш повпливати на ситуацію загалом, да, то хотілося б хоча б поміняти на своє життя і щось якось приукрасити його трошки, да? Лампочку, бачите? Купив таку от з рибками з дитинства. Ну, монахиня на фоні домальовується, кстати. Ще в мене є одна Діва Марія, як то кажуть. Мати Тереза, Діва Марія, комбо. Що сказати? Блондін. Мене надихнули, знаєте, хто? Оцей був на Євробаченні, як то його там? Бейбі Лазанія з Хорватії. От він же ж вічно був блондіном. Я так дивився на нього, думаю, о, що не покраситься? Нікого не слухать, думаю, о, чисто здрастя. Ну, це вже 4 рази на них порошочок наносив на ці волоси. Думаю, одваляться та одваляться. Якщо що, на лисо побриюся, мені не страшно. Це, знаєте, це дівчата бережуть там своє волосся, щоб його там масками миють. Мені там геть по барабану. Ну, от паде, то й паде. Чисто, стригти не треба буде, гроші тратити на стрижку. А так, дивіться, нормально, блонда така, да? Мені хочеться бути з вами відкровенною, що я дуже боюсь. Так же, як і ви. Боюсь всього. Я слабая, я боязливая дуже сильно. І, мабуть, наша сила в нашій слабості, от так от скажу. Ми, мабуть, почнемо з кожного, будемо смотреть блоги. Блоги смотрели? Так, да, ми будемо зараз смотреть, відкривати ваші страниці. Така нотка, як стандартне будь-яке шоу на телебаченні строїться. Нам дають якісь, чуть ми тут не плачемо, чуть ми відкриваємо душу, плачемо, ай, ти що, боже, ми такі слабкі, але ми сильні. Тут що, все, ми будемо дивитися ваші блоги. Ну, коротше, реально, я не знаю, хто продакшн займався, якийсь телеканал, точно. Ви чесно мені признаєтесь, на ваше мнение, що вам не вистачає на вашій страниці? Давай, Єн, ти перший. І ви можете відкрити вже страницю. О, ми хоч побачимо, які в них сторінки, що в них є, того, що із них всіх, я ще раз повторюю, знаю Єгор Андрюшин. І мені в тіктоці попадалася оця от Антоніна Німа, але вона так, рідко, знаєш, раз на півроку мені вискакує, і все. А Єгор Андрюшин часто вискакує, ну він з цими біликами, всякі макіяжі робить зіркам нашим того. Це, ну, це цікаво, бо це творчість, це не кожен намалює так, як він малює. Того, да. А ці всі остальні, чесно, ні разу не вискакували мені. Ну, зараз подивимося і оцінимо їх, що вони вміють. Пошла легка еротика. Легка еротика. Так,
Так, а ну. Ну да, це такий а-ля блог про сертифікований сексолог, студент медичного коледжу. Ютуб у нього є. Виперся на Ютуб. Що це ми в Ютубі забули? Добре. Коротше, у нас тут таке сексуалізація йде, да? Ну, добре, що сексуалізація чоловічого тіла, так як в основному привикли сексуалізувати жіноче тіло, хай сексуалізують себе хлопці. Тоже для балансу всесвіту, щоб, не дай Боже, там сонце не взорвалось, понімаєш? Баланс треба. О, жопи, сіськи. Да. Боже. Что тебе не нравится в своем блоге и какая вообще твоя, ну, минус, да, так? Як мені кажеться, мінус, що там дуже багато фоток, а немає нічого іншого. Ну, тобто, що фотки? Ну, то є блогер. То таких блогерів мільйон. Треба щось якесь розказувати про себе. Щось, да? Щось якісь пошлі рілси загружати. Щось таке, от, вже, якщо ти такий блогер, да? Що жопи, сіські, піськи. Пані, кількість підписників. Нічого страшного. Да. Перше. По-друге, напевно, я дуже багато вкладав сил в Ютуб свій, але він не монетизується. І тому я почав знімати медичну тематику, але в мене якась сексуалізація контенту, що б я не знімав. Mm-hmm. От не можу. Я навіть в коледжі своєму медичному мене просили вести стрім. Я там ліплю какую-то секс. Ну, чесно. Контент схожий чимось на мій. У нього теж є відеоекспертні, що він там про медицину розповідає. Але він в технічному плані дуже ще так на початковому рівні. Ребяточки, як була ця фотографія, да? Сразу показала, що дуже-дуже сміливо. Що там сміливо, боже? Сміливо це коли трусов нема. Ото сміливо, а коли труси десь там заховані і не видно нічого там, то що там сміливого? Таке на вулиці так ходять, коли жара була 40 градусів. Що його прес? Ну, дівчатки і мальчики, ну, вимиє пул і його прес, сравні, пожалуйста. О, а ця вже, боже, вже там плани строїть на дітей, понімаєш? Вже качає ваджайну, вже зараз буде дихати маткою, щоб тільки там все влізло і там, щоб все хорошо працювало, щоб діти хороші були. Ця вже тільки мислить вареником. Як тепер це забути, не знаю. Ліма, що ти думаєш? По кожного свій смак, але це, не, напевно, не мій контент і мені... О, ця зануда! Це не мій контент, я така правильна, цнотлива дівчинка, наївна албанська цнотливиця, яка сижу от в латексі вареником, теж тут всім трясла на першому випуску, але я цнотлива, це не мій контент. Я люблю читати бібліотечні книжки про ендокринологію і про те, як мухомори вирощуються в лісі. Отака я. Фу. Що це? Анна мені взагалі не подобає. Ти б не підписалась, короче, да, на Єна? Не моя тема. Як це не твоя? В неї така сама тема. Включається камера, людина одна, а виключається камера, людина інша. Я це не люблю, і я вважаю, що цей проєкт про самого сильного, найкращого блогера. Блогер не повинен бути таким, тому що блогер – це про відвертість, відкритість, а не награність. Я майка. І блогер – це ще про гіперболізацію. Все одно на камері ми гіперболізуємо, да? Того, що ну, це формат телебачення. Коли ти дивишся картинку, треба гіперболізувати себе, щоб ну, якось було цікавіше, бо не так, сидіть, привіт. Треба щось трошки, знаєте, ну, надихати людей, або веселить, або ну, щось здавати людям. Да, якісь гіперемоцію, щоб перезарядка була. Понятно, що не треба там прям гіпер-гіпер, знаєш, щоб вже вискакувати із трусов, але щось ж треба придумляти. А коли це просто маска одівається, коли в житті ти якась цунтлива дівчинка тут вивалила вареника і ходиш, що я сексі-чіка, ну кому це треба, малишка? Ну це нікому не цікаво. А ця вже корячка виперлася на цей. На барну стойку сіла. Що це за барна стойка? Де це студія така? Це ж, навірно, вони просто поставили банери свої десь в якоїсь... Ну, мені нравиться, кстати, десь Зігне. Те Зігне, дивіться, як прикольно. Барна таке все прикольне. Де це вони таке знімають? Якому кафе, яке чи що? Чи може це ці корячки вдома, вона все-таки, ну, блогери-мільйонники, вони нормально мають бабок. Але що ж це таке? Я так смотрю, ти так немножко вздохнула, така, ой, для тебе шок это, да? Ні, мені все так подобається, особливо, да, оця фотка от така. Ну, я не знаю, Ліма, що там не так, ну, так... Оці жіночки, ну, знаєте, такі трошки чуть-чуть старші, да, за середній такий вік, вони нормально до всього ставляться. Вони вже знаєте, вони життя пожили. Їм уже на оці всі замашки діток, знаєш, що це хай чим би діти не бавилися. Оце вона геть така сама. Господи, знімайте, що хочете, зробіть мене звіздою. Оце вона така. Я шикарний, все хорошо. О, да, я теж об этом, да, булава до колена, я теж так посчитаю. Я ж замужем. Вона замужем? Боже, корячка замужем? Я в шокі. Я думав, вона, знаєш, ну така,
Я ж взагалі про неї нічого не знаю. От взагалі не цікаво. Я хочу цю корячку познати по її, от як по ділам, да? Вона зробила шоу, от, дізнатися її по шоу. Звісно, це награно може все бути, але ну, поп-культура, да? Популярна культура. Боже, ми ж заміжні, так, все, держи все рука. Такое собі, аккаунт такое собі. Мені просто трішечки не вистачає професійності, там, світла, ракурса, кадру, розкадровки. Ти ж бивший фотограф, да? Я поки... Бивших фотографів не існує. Тобто тобі важна візуал? Да, мені важливий візуал, він тут трішечки такий потеряний. Я не знаю, за що мені погляду зачепитися. Він не має якоїсь чіткої ось стилізації блогу. Як по мені, недостатньо запакованості. Непонятно до кінця, що він, про що він і що від цього взагалі чекати. Мені не вистачає немножко смілості, от зараз, навіть, да, от общенні. Вони тебе задавили, засранці. Я тебе прям защитити хочу косою своєю, знаєш, їх ляпнути. Ну, йому треба менше соромитись, ну, блін, він класний чувак, я зіняюсь, ну, ви бачили його прес. Ну. А ця все свою яєшню подвигає до нього. У мене теж є секс в блогі, да, то есть я себе позиціонирую як мама в тому числі і жінка. Я завжди розказую, що якщо ти там мама, то не обов'язково, що ти вже не жінка, да, тому що мене хейтять типу за це, ти ж мать. І я вважаю так, що все має бути дозировано. І опять же таки, разноплатна Вась. От я би не уходила в одну какую-то, знаєш, нішу. Секс – це супер, позиціонируєш себе як сексуальний чоловік і експертність, що ти при этом і медик. Сексуальний медик, можна прямо так написати шапки. Ой, боже, дівчатки. А ну пишіть в коментарях, ви вже там потекли чи не потекли? Чи треба швабру нести? Давай твій блог відкрою. Давайте, відкриваємо блог. Давай. У мене тут є прекрасна жінка, Таня Корячка. Давай. Шапочки-гандоночки. Як я знаю, що Андрюшин і музику якусь записує, да? Ну саме найбільш у нього от така, от, знаєте, це, бо, що, щось, язик заплетився. Знаєте, у нього найбільш така цікава ніша оця, да, макіяжі, того, що це такі прям макіяжі, ну це не мейкап, це якийсь грим, це просто грим. І за цим дуже цікаво спостерігати, наблюдати, дивитися. Тому що я... зашел почти лямчик, да? Майже лямчик у нас, да. Изначально как бы я вела свой блог, что я там, да, такой трансуха, простая там в доску. Сейчас мне абсолютно не хочется себя так позиционировать. Я сейчас женственная больше. Мне, видите, там наряды, эпатаж. Ну, да. Я дивой себя хочу вот воспринимать, считать. И люди постепенно, как бы, вот они мне даже рассказывали, слушай, ты из такого, я же селфмейт уже, у меня вообще, там ни денег особо не было. И вот сейчас, да, как вот трансформируюсь. И при всем при этом, вот какая-то открытость, чистота. Ну, да. У той есть вот этот, понимаешь, рост трансформации. Это очень людям нравится наблюдать. Да. Я тоже починав, звичайний хлопчик з Бучі, який не міг фарбувати. Якщо подивитися всю історію, то ця трансформація вона є і вона наразі кожного дня. Що ти думаєш, моя содержанка? Эпатаж, девочки, картинка, краски, вот это все супер. Но. Вот ну, давай, вот мне нравится но. Я сужу. Там все идеально. Але от що вона зараз ляпне, мені цікаво. Там реально все ідеально зроблено. Там просто, там рекомендації постійно попадаємо. Значить, відео самі по собі цікаві, ці мейкапи, дивитися це перетілення, це завжди, ну, викликає якісь цікавість, ребятки. Це, ну, це ж мистецтво, понимаєте? Що зараз ляпне оця от содержантка? Чисто по себе, без хейта, это чисто вот информативно. Тут хочется изнаночку посмотреть. Талантище супер, все пошло вот в правильное русло, сколько? 212 подписчиков, 1000, супер, отлично. Но хочется как-то вот заглянуть за шторку. Ну что самое? Ну вот что, ну вот чем ты живешь? Ты... Я так розумію, вона хоче, щоб типу, він вів більше контент. Я всім привіт, я вже прокинувся. Як у вас сьогодні погода? Погода сьогодні супер. У мене сьогодні погода дощ падає. Боже, вже покакав, попісяв і вже їду на нову пошту, а потім їду по справам. Блогери люблять оце. Я їду по справам. Куди? Ну, по справам. Ну, їду по справам і на нову пошту, посилочки забрати. Все, я вже приїхала. Ой, ну що, як вам? Та нічого нормально. Отаке, це не цікаво. А от мистецтво це цікаво.
ти їж, де ти буваєш? От, яка... Тим я і живу. От, я тобі гарантую. Ну не тільки жмейк, ну не тільки жмейк. Ну де-то караоке, де-то пісня, де-то там какаєта просіка. Це цікаво, ну це надо. Я не знаю, що вам там не вистачає. Ну, всі блогери п'ють каву, всі їдять круасани, всі там, ой, смотрите, смотрите, я вот прийшла, вот, это просека. Зразу видно, людина со вкусом. Все тут хорошо. Ма хороша. Нема тут до чого придираться. Все понятно. А що ти кушаєш, чим ти какаєш, нам не дуже цікаво. Да. Да, да, і ще раз да, мені не цікаво. Я такого контенту я поїла, посрала мільйон, мільйони 200 тисяч. У мене в селі он таких 20 блогерок. Господи, прости. Цікаво творчість смотреть. Ну, кушаємо ми всі приблизно однаково і какаємо так же. Антоніна, що думаєш? Все, це моя нова фаворитка. Нова фаворитка, я на неї підписуюсь, де її Інстаграм, де моя мобілка, підписуємося. Тобі подобається блог Єгора? Спасибо, Тоня. Монтаж супер, звісно, боже, цей закадровий сміх. Ну це таке, знаєш, шоу, якби тебе монтувалось не для молодіжі, а для, ну, монтаж реально, якби тебе для, ну, 40+. Ну, ті, хто дивляться телевізор до сих пір. В кого є TikTok, звісно, вони його листають, але отак, на такій відстані. Треба повчитися у вас робити більш різносторонні. Більш ізисканий. Це реально, ну, професійний блог. Я думаю, що його потрібно вигнати вже, так? Да. Його 100% треба виганяти. Тебе треба виганяти, ти ніяка не цікава. За тобою не цікаво дивитися, ти якась така... Сидиш в латексі, проповідуєш Ісуса, знаєш, що це таке, от, із крайності в крайність. Ще будемо дивитися на контрастах мою сторіночку. Так, ну, відкривайте страницю Ліми, погнали. Ліма, Ліма її звати. Мінус самого блогу в тому, що це не виглядає як блог. Боже, 2000 підписників, арт-перформанс. В червні я роблю театр в Берліні, випускаю пісню. Ну добре, роби, що сказати. О боже ж. Мені дуже... Ну це таке дуже пошло, дуже грязно, брудно. Це можна було зробити теж епатажно, але... Звично, на це все дивитись. Там ще якийсь сісьок-пісьок було. Я извиняюсь. Для мене, лично, там грань перейдена дуже далеко. По-моєму, ти навіть откровенніше, ніж Єн. Є сексуальність, а є пошлість. Для мене це вульгарщина і пошлість, яку я не сприймаю. Але це лайкнула навіть моя сестра. Серйозно? Це дуже потужно. У мене всього лише 2000 підписників, але лайкають правильні люди. Це є епатаж. Дивіться, є блогерка... Брітні Менсон, вона вже зараз і пісні випускає, так само, як і ця, це ж пісні випускає. От Брітні Менсон на весь світ залетіла своїми тіктоками, як вона ходить, це от, значить, проходка. Вона вроді би, ну, це трансгендер, і вроді би він з Росії, але він вже, ну, якби, відкрестився від Росії, називає її terrorist state, і каже, що не хоче говорити terrorist language. Hi, my name is Britney. І от можна було щось таке зробити, ну вона ж свята в житті, розумієш, свята жінка Ісуса. Ну от дивись, в тебе є естетична красива фотографія, да, ось? Ну реально красива. Красива, мені теж дуже подобається. Ну є такий, вибачте, я теж оголяюсь, але я от більше за естетику, за, як це сказати, еротику легкою, да? Ну не за пошлость. От пошлость мені абсолютно чужда. Тобто, ну як таке, от іменно, бе, от смотриш такий. А у мене така тема, що я не оголяюсь заради естетики або еротики, іноді я просто пощу своє тіло вголе, тому що воно існує, і я його не сексуалізую. Те, що культура накладає такі контексти, це не моя проблема. Але ти не прав, якщо скажеш, якби ти це не сексуалізувала, то ти б не ставала рачком в стрінгах і не показувала. Це не я! Подивися, підпись, просто прочитай. А, це не ти? Почитай кепш. Бо в мене так в лікарні, вибачте, пацієнтки лежать, коли я заходжу, зробити якусь маніпуляцію сестринську, я отак от дівчатки піднімаємося, лягаємо, зараз внутрішнє м'язеве робити будемо. Ну ми якби прийшли всі вчитися. Діти мої, гляньте, що я знайшла. Ця всім мамка. Мамка, сама головна мамка на проєкті. Коротше, що вам сказати? По-перше, блог, ну, понятно, що починаючий, да, треба більше рілсиків, зараз другі часи, зараз одними фоточками, ну, не станеш популярним флетлейчиками, розкладочками або порно всякими фотографіями. Треба трішечки, знаєте, старатися більш себе проявляти, да, говорити
говорить на камеру, або в сторіс там. Вже на крайняк, всім привіт, я прокинулася, ранок хороший, я вже покакала, їду по справам. От так, от, понімаєш, отакий формат контент. А от, ну, або просто епатаж, але відосики. Зараз вже все, нова ера, відосики пішли, от тільки знімаєш. Можна і без тексту, можна просто показувати себе, якийсь образ собі створити. Ну, вона то створила, ну, що то, знаєш, дивишся ще одне, а рота відкриває, то це ж зовсім друге. Я почала з шапки. Тут написано «Митець». О, ну це прикольна, кстати, фотка. Мені вона дуже понравилась. Вот, да. От знаєте, що хотілося б? От історію цієї фотки. А то вона щось сфоткалась і пішла. Знаєш, ну і що? Ну, непонятно, що. Боже, а карячка там уже лазить по всіх парних стоїках. Ще слідуючий кадр, вона вже на люстрі висить, та карячка буде. Це я вам чесне слово кажу. Поїхали, я Майка. Давайте, я к тебе скачу. Я Майка. Мені в моєму блозі не нравиться абсолютно все. Ну, по-перше, він не запакований. Я дуже погано володію всіми цими фішками. І мені б хотілося б дійти хоча б до якогось певного етапу для того, щоб в першу чергу навчитись. Хочу рецик вам показати. Значить, що тут, моє міле? 2 мільйони, то представся. Крилі тут. Вот. Воно тут стильове таке. Просто подивіться на оцю фермер, що святове, покажіть, люди. Я теж вроді би цей тік-ток бачив. Нормально, добре, залетіла один раз в популярні рекомендації. Розумієш, це твоя тема. Це моя тема. Короче, теми є. Вроді би, як і все. Вроді би, як і хорошо. Вроді би, як і фотограф був. Ну, не такий, звісно, як Лімо, але не упаковують. То ли 5Б? Я 5Б знімаю, все, 2 мільйони, понимаєш? Єм, ну що думаєш, от ти посмотрел профіль Ямайки? Давай чесно, у нас бар правди. Для мене це такий прообраз Верки Сердючки, але в жіночі з такою з вульвою. І це прикольно, ну чесно. Тебе є таке щось від Вірочки, да? Я, ну класно, воно пре, воно прикольно. А представ, в конце проекту всі дізнаються, що на самом деле я по паспорту не Вікторія, а Валера. Ніхто себе сюрприз буде. А ось я скажу. Давай, кого ми ще не дали? Вітку я Майку, поїхали. Ви – це моя мама. От я б хотіла, щоб моя мама теж така була розкріпощена, отако знімала, але єдинственне. Мені кажеться, що це мама, а це дочка. Реально, похожі. Вони, щось у них є схоже між собою. Не одно смущає качество. Ну, картинка просто трясеться. І я коли таке бачу, я вже така, ну все, в мене вже очі болять, бо тому що воно, знаєте, якось таке замилено. Я согласна з Кунічкою з цього приводу, тому що качество, ну чесно, пікселі, хочеться хороше качество. Камеру можна, да, лучше купити. Да, Куніца, от ти виграєш в проєкті і подариш 15-й айфон. А подожди, а чому ти думаєш, що вона виграє, а не ти? От опять ти даєш победу другому. Я предлагаю не ждати фіналу. Всі скинулись і купили вінки, я маю хоч поганенький айфон. Може, беушний бета нарішає. Ну. Ти недостойна беушного. Ребятушки, следующая Антонина. Открываем блог Антонины. Ой, как тебе твой блог, Антонина? Нравится? Посмотри на меня. Ой, буде оце зараз. Да, не, листочками писати. Вот у неї 200 тисяч, ну так, 150. Ну дуже багато балаболить. Ну дуже много. Ну чуть-чуть менше. Ну очень много. Ну чуть-чуть. Не знаю. Для мене Антоніна це реально крутий проєкт з крутим образом, який просто, ну я не уявляю іншу Антоніну. От просто не уявляю. Дуже подобається колаборація. Типу, що одразу кидаються в очі люди, яких я знаю, яких я теж дивлюся. І це прям топ. Але мені здається, це прикольно. Там якісь там прикольчики, да. Але може в якийсь момент просто ну воно нудно тупо надоїсться. Да. Думаєш, що цей образ буде нудятіна, що воно просто да? буде не цікаво. Ти би хотіла Антоніна вийти? Хочеться якоїсь Антоніні щось, щоб вона розкрилася себе, да? Щоб вона розкрила, показала нам щось нове. Чи вийде, чи не вийде, побачимо потім. В образи і трансформуватися як-то. Є багато ідей. Ну я все одно думаю, що Антоніна заложник буде образу свого. Так, куніця. Відкрили всі куніцю.
Аватарка смішна. Ну да, це я в дитинстві, кстати, сама собі чолку підстригла. Такий сільський гламур. Сільський гламур. Харизма пише, що є. Ці відео, де ці маски, там текст, це, мені здається, що трішечки вже устарівший формат. На вкус і цвіт, знаєш, но... Та ми не обіжаємося, ми тебе вже в спину плюнули, нічого страшного. Так, да, спасибо. Я не вмію, ребяточки, хайпувати, взагалі. В мене не хватає трешу, тобто тут якийсь тренд. Та так, я вділа маску, а мені хочеться якось з... Інфоповоди создати. Бо люди, які вже перейшли, вони там підписалися, це класно, там, що вони залишились зі мною. Пониться, слухай, ти трішечки на себе поднаговоріла, що там щось треша не вистачає, крінжа не вистачає, там достатньо крінжа, достатньо треша у куніці, побільше, чим, напевно, у цій... У цій куніці треба більше просто всяких гіавеїв, розіграшів, як ці всі підписники набираються в наших всіх мільйонників. Купляємо, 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 і підписники самі підписуються за якісь розіграші, за якісь там колаборації, за якісь там треш, оце от, боже, в тебе таке, якісь там сторіси буває, думають, що підписники дурачки, і, боже, в тебе таке сталося, ти плачеш, я тебе підтримую, знаєш, і відміточка знизу в інстаграмчика, типа, аля, підходьте, дивіться, що ж там таке сталося. Ну, це таке, знаєш... Уловки для дурачків. Навіть дівчатки в латексі. Хочеться якось оживити ще більше інсту, щоб як, ну от я за це кажу, за цей треш, щоб вони всі такі, а що ж там, що ж там, що тобі Глеб поможе? Один в житті я зробив вайб. Хто я для Олі? Хтось каже, що я її хлопець. Ні, у неї є хлопець. Хтось каже, що вона моя сестра, бо ми дуже схожі. Насправді у мене є сестра, але це не вона. Але схожі ми не дарма. Тому що знаєте що? Вона моя. Коротше, я її батько. Я перетягнув 40 тисяч підписників з одного байту. Скільки? 40 тисяч. Як ти це робиш? Ребята, у мене взорвали машину 300... Таке я не бачив, таке я не знаю, що, хто це, ну, взагалі не знаю. Перший раз бачу цього. Ніколи мені таке не висвічувалось. За день прийшло, давай тобі з цього. І таке я теж не бачу. Це, знаєш, такі інфоповоди, іноді вони в мінус грають. Содержанка, так, смотрите, зараз буде екскурс, як папіка себе знайти. Ну, зачем? Я думаю, що в мене мало підписників, так і ще в когось є їх менше. Які мінуси в блогу? Мало мене як людини, як лічності. Ага. Тобто хочеться, щоб мене ще люди дізналися, типу, зсередини. Ну, у тебе, от я смотрю, ну, нету прям, що ти прям сильно лухарі житті, ні. От, я хочу пруфов більше. Хочеться все-таки, щоб, якщо вона придумала собі, що вона содержанка, щоб вона реально була от тим таким життям багатим, яке буває тільки в фільмах, або, ну, закрите за 10 дверями. Хочеться, щоб вона не теж жила в якоїсь обичній квартирі, як содержанка депутата. Хочеться, щоб вона їздила по курортам і показувала нам ці курорти. Тоді ми б реально вірили в це. Але, ну, щоб це було, понятно, що вона повинна сама собі це оплачувати, тому що, напевно, в неї немає ніякого депутата. І це все просто образ, який вона повинна, ну, якби, хоча б довести до піку, а потім його перерости і сказати, що це все була придумка. І отак от, да, і всіх обмануть, скажімо так. Ну, поки що вона живе в квартирі і, знаєш, ходить по там, по всіх тих місцях, де ходять обичні, знаєш, скажімо так, смертні люди. Ти содержантка тільки на устах, да? Ти тільки говориш, що ти содержантка, але, по суті, ти ніяка не содержантка. Тут, що ти з депутатом, де пруф? Ну, в тому ти і прикол, що мене за це сруть. А, сруть, типу? Що, типу, я така класна, типу, а де там булгарі, де Rolls-Royce? Ну, це устаревша вже, да, історія содержанок. Ну, тобто, ти опять же упрешся в вот этот образ содержанки, пух і все. А далі про що знімати? В смысле устаревша історія, дівчатки? Розказую інтересні віші. Ну, я що устарела? Ну, заздрість, заздрість, а що робити? Але я би порадила тобі більше трешу цього, що да, я содержанка, да, там от, ну, нелепо накрашена, тому подобне. Да, понятно, да, що да. Люди адекватні, вони розуміють, але аудиторія строїться на неадекватних. Засирають все. Да. Вони тобі піднімають статистику. Який сенс в неадекватних підписниках? Дивися, неадекватні підписники тебе вибивають в топи, в реки, де тебе побачать адекватні люди. Не стоїть гнатися за кількістю, а стоїть гнатися за качеством. Зараз цінується якість аудиторії. Якість, да. Довір'я, якість, да.
Антоніна, пиши, що ти думаєш про блог. Правильно кажуть, якість найважливіша. Якість, якщо якісна в тебе аудиторія, це хорошо. Коли тебе дивляться, ну, якісь, вибачте мене, є блогер на Ютубі один, якого там в коментарях поливають гамном просто. Просто гамніще, дерьміще кожен день. І цей блог чисто для заробляння бабла. Тобто максимально, напряму даже кажеться аудиторії, що ну, це все робиться для заробляння бабла. А вони далі його дивляться і далі йому приносять це бабло. Ну, тобто, такі аудиторія, звісно, але чим більше такої аудиторії, тим більше в нього і бабла. Жанки. Такі блогери. Вот так, так, да. Дизлайк. Да, ну, дизлайк, від хорошо. Вас не ожидала. Відкриваємо Глеба, сумасшедший хімік наш. Ну, у нього аж мільйон підписників в тіктоці. Ви що, 24 мільйона лайків? Це таке капець. Я взагалі ніколи, мені таке ніколи не попадалось. Скільки я вже листаю тікток, може вже роки, ну, з 20-го року, наверно, 4 роки ні разу таке не бачив. Що це таке? Що? Де він пропав? Ну, в мене там в тіктоці одна політика. Що ти робиш на цьому проєкті, якщо у тебе 1 мільйон тіктоці? Ну я ж кажу, що в мене мільйон тіктоці, але 147 тисяч в інстаграмі. Я не можу продавати в інстаграмі сторіс, тому що я їх не вмію вести. Взагалі, я не знаю, що туди робити просто. О, Глібушка душніла. Ну як начне про ті інфузорі і туфельки? На мою думку, у Глеба дуже класний блог, в нього є і наукові дослідження. Всім цікаво дивитися про його іменно саме його контент, а саме його продукт, напевно. Але не цікавий він як особистість. Ну він такий ботанік, зоолог, знаєш, преподаватель університету. А так, щоб щось таке цікаве було, прям щоб дивитися його прям саме особистість, ну не цікаво. Ні, якщо він так хоче, понятно, що можна просто вести цей TikTok, але в TikTok, напевно, менше грошей заробляється. Через то він хоче Instagram, в Instagram більше заробляється. І соціальні опроси, і закріплені сторіси. В нього все класно. Я взагалі не знаю, до чого тут можна приступатися. Да? Я не бачу його на цьому шоу. Гліб, вибач, просто ти створений продукт, ти сам це вже вмієш, у тебе є все. Я думаю, що зі мною погодяться всі, в принципі, учасники. Все у нього хорошо, хай не випіндрюється, отут не прибідняється. Все у нього нормально, і в тіктокі, і в інстаграмі. Я думаю, треба показати, як ти добуваєш інгредієнти для сирників. Да, оце саме цікаве. Чи це як він їх добуває і хайпувати іменно на цьому. Ну, хоча якщо він якось хайпував, в нього мільйон підписників. Просто я про нього ніколи не чув, я не знаю, що в нього і як там відбувається. Але реально, трошки трешечку додавить і переводить це все в Інстаграм. Наприклад, я от в Інстаграмі сьогодні сторіс, день посвящений тому, як я добував ваджайна, як це там, бактерії, да? Філобактерії, чи, ну, коротше, щоб йогурт зробити, чи сир зробити. Оце от треба було таке от здати. Тобто треба просто якось як стадо, знаєш, переміщати аудиторію з цього, з тіктока в інстаграм. Просто-напросто, наглим способом. Все. І вони будуть переміщатися. А що робити ще? Ну, якщо ви хочете, звісно, заробляти гроші в інстаграмі. А якщо ви так обично просто хочете вести, то на що вам цим займатися? Йо! Показуєш сторіс, я повірю, мужик пойде, дівки теж пойдуть, Глебушка. Коли це буде мати? Понятно. Сейчас мы будем пить. Антонина, ты читаешь мои мысли? Я хочу подвести итоги, да, нашей дискуссии, но буду подводить диагнозы коктейлями. Егор, начнем с тебя. Боже, прям цікаво, что там за коктейль. Ты не умеешь делегировать. Я переживаю, что там заработают коктейльчики из каких-то гениталий. Ну, у нас уже тут тема гениталий пошла в цьому шоу максимально, везде пхают их. Все сам, я все сам, красишься сам, снимаешь все сам. Поэтому для тебя коктейль. All by myself. Попроси помощи. Типа сам зроби собі коктейльчик. Ну, окей. Якийсь такий трохи форматний, цікавий. Ну, роблять собі коктейлі. Ну, робіть. Окей, ми подивимося. Це не значить, що ти принижаєш свою достойність. Я майка. По женській солідарності. Хоча я не жінка, але солідарність у нас тебе присутствує. Делегувати це дуже полезно. Ти тоді зберігаєш свою енергію, займаєшся там тим, що тобі подобається. Так що бахни коктейль і зціляйся. Єн, смотри.
Мне очень хочется мужественности тебе добавить, поэтому у тебя коктейль назван как раз в честь того самого Гарибальди, который, ух, там, знаешь, такой вот прям мужественный был чувак. И мне безумно хочется увидеть этот стержень у тебя в блоге, потому что ты очень красивый внешне, ты безумно талантливый, но я не вижу стержня, хочу его увидеть, понимаешь, чтобы это притягивало, да, и я надеюсь, мы это увидим. Таня, тобі там все? Добре, ну, чесно, от образ оцей карячки в цьому шоу, знаєш, як будто би така німфа, мілфа. Ну така от жінка, знаєш, як будто би якась така от стоїть, ще це платтячко, ззаді це татуїровочки, оця попка виглядає там, копчик. Ну от просто так ще согнулась і така от, знаєш, як всім наставляє, як будто би от вона Божий ангел, ангелиця, і всім наставляє. Можете побачити стержень? Я маєчка любима, для тебе? Будет апероль. Это такой девчачий напиток. Апероль шприц. Да, женственности мне хочется у тебя увидеть, понимаешь? Вот это вот раскрываем женственность. И я считаю, по моему мнению, уже блогерская свысока, что это тебя откроет с другой стороны. И ты будешь достигать еще больших высот. Думаю, что апероль будет мне. Ну, тому що я кішечка, я така гарна, апероль такі, ну, жі... Тобі 50 грам і пішла сосати депутату. Все, що тобі предоставляється. Коктейль. Чоловічність та жіночність. Да, і мені хочеться, щоб ти стала ще більше сучасною. Я согласна повністю. Антоніна, любов моя сладка. Для тебе коктейль Ромочка. Ти бачиш, він з яєчками, да. Це тобі для голосу. Мені все-таки хочеться, щоб ти трансформувалась, да? Ну, коли ти посчитаєш нужним. Не розумію, чому тобі не комфортно, що я застрягну. Я ж не стрінга. Я добренько. Уверена, что когда ты заговоришь, ты сможешь менять судьбу людей. А я уверен, что когда ты заговоришь, мы тебя услышим. Лянь, надо было им поналивать сразу. Посмотри, как пооживали. Я тебе дарю секс на пляже. Да, да, да. Ну, всім понятно, що вона хоче сексу з тим от мальчиком, як то його там звати, що перед, ну, тільки що йому коктейлі вручали. Все до цього йде, що у них буде отакий от онлайн, як це? Ну, не онлайн, як це? Любов і на шоу. Да, знаешь, типа а-ля роман-пиар, пиар-роман, как в Голливуде вот. Я хочу видеть в твоем блоге больше сексуальности, чтобы ты раскрепостилась, немножко вылезла из этого, знаешь, сельского, да, образа, так сказать, и чтобы женщины видели в тебе еще что? Женщин. Ну, за це надо выпить, я считаю, да? Спасибо большое. Да. Спасибо, ребята, до вас дойдем. И мне очень хочется, чтобы ты уходила от стереотипов, что целоться, типа, эй, буй, бай. Ну, это не только об этом. То есть, село можно показывать и чуть-чуть по-другому. Спасибо, да, большое. Пожалуйста. Я согласна, потому что у меня багато такого сільського контента з масками, не масками, надо, как бы, ну, це не каже про те, що надо роздіватися, да, як, ну, там, ребяточки наділить. Просто добавить немножечко сексуальності і женственності. Коктейльчик був, ну, секс на пляже, отпад. Лимочка, ти мене прости, но сьогодні бухати ти не будеш, потому що у тебе успокоїтельна часть сміти. Ти така вся фірічна, енергічна, класна, ну, от, ти ушла в этот епатаж образи, но ти совершенно не розкриваєш себе. Мені да. Не хватає немножечко. У тебя. Ты, конечно же, играешь свою роль, но иногда нужно открывать себя истину для того, чтобы тебя действительно полюбила аудитория. Все правильно каже. Вона якась така, знаешь, сьогодні вірю в Ісуса, а завтра вірю в сатану. Оце от те саме. Я розумію, чому вона дала мені такий коктейль, про те, щоб трошечки заспокоїтися і показати себе, але я з іншого боку вважаю, що я знову ж таки дуже сильно себе розкриваю через свої образи, які я дуже правдиві, знову ж таки, це я. Я вас пригощав сирниками, тепер ваша черга. У нас второй етап успокоїтельного, но только уже лікюра. Потому что тебе нужно немножко так же притормозить. Це лікувальний, а-ля лікувальний коктейль, щоб я трохи заспокоївся. Короче, бред, випій таблетки, да? Ти прям слишком ударился в науку. Мне бы очень хотелось видеть в своем блоге больше тебя. Это будет очень интересно людям, поверь. Після Егербейстеру теоретично повинно бути краще. У тебе коктейль когор причастя, понимаєш? Добрий вечір. Да, добрий вечір. А який когор? Ну подивіться на мене. Який когор? Наші депутати, вони всі Боже створіння, вони у них всіх дома алтарі. Всіх дома є своя церква, понимаєш? Всіх, всі позолота, ікони. Все дуже понятно. Мені здається, що все, особливо після того, як розкривали дома наших президентів-депутатів, яких там свої реально власні церкви,
то там і когорчик, там і лампадки, там все є, понимаєш? От ти, от ідеально, і всі депутати, вони дуже вірять в Бога. Да. Сьогодні вкрав 300 тисяч доларів, завтра пішов відмолив гріхи. Оце те саме. А мені кагур це ну, якось тумач. Та це ж святе вино. Ну, щось не поняла, дівчатки, щось не поняла. А жить на крадені гроші. Це що? Ну, це те саме. Хочеться, знаєш, так посвятіть, мого хорошого, маєте немножечко чистості додати, так сказати. Потому що, знаєш, вот, все це содержанка, мені би хотілося, щоб ти виходила з цього образу. Тому що в світі максимально багато направлень, де ти можеш себе розкрити, як персонаж, як чоловік іскренний, і вдохновляти інших людей. Понимаєш, не тільки, що вони можуть бути содержанками. Согласна? Пій, пожалуйста. Свят. Ну, хай бахне когорчика, і там ми подивимося теж. Може, и побусти. Я очень хочу вас поблагодарить за то, что вы были максимально откровенны сейчас. И что ж, встретимся на блогерском ковре. Я знаю, кто из вас сегодня пойдет с шоу. Кто получит лайк, а кто получит бан. С кем мы можем сегодня попрощаться? Ну, не хотелось бы мне тыкать пальцами. Вот. Но я думаю, что это будет Юлька. Не люблю красивых. Надо сразу от них избавляться. Я знаю некоторых из вас до проекта. Некоторых узнала только сегодня. Скажу честно. Есть люди, которые меня полностью разочаровали. И есть блогеры, которые меня приятно удивили и вдохновили. Я чувствую, что в этом шоу я ще залишусь. Зайчики, да я победю. Это шоу залишусь. Что ты такое кажешь? Я очень хочу каждому из вас сказать то, что я о вас думаю. Егор, начнем с тебя. Я не боюсь вигана, тому що я дійсно вважаю, що в мене крутий блог, і я дійсно готовий блогер. Єгор, я знаю тебе до цього шоу, ми з тобою знімали колаборації, і чесно, подытожу, да, вот мені кажется, що ти от застряв в образі тільки мейкап. Не саме краще порівняння, коли блогера можна описати тільки одним словом. Ну, кстати, є одні мейкапери, які були в країні от східно-північній, були, і але вони дуже хорошо, якби проявляли себе трешовими інтерв'ю. От вони ще, як мінімум, помімо мейкапа, вони ще були дуже скандальними. Да? Ну, зараз вони повиїжджали з тої країни і виступають проти неї, але, може, йому теж треба піти таким шляхом. Але він такий культурний, воспітаний хлопчик, що вже сказати, я не знаю. Може, вона правду каже, може. У тебе сумасшедший потенціал, але я не розумію, чому ти його не проявляєш. І у мене є сумніви, зможеш ли ти взагалі його проявити. Антонина, на чистоту. Мы весь день ведемся на твою провокацию. Мы не знаем, как себя вести с тобой. Это меня угнетает, честно сказать, потому что я некомфортно себя чувствую. Я вижу, что ты можешь застрять в этом образе, и мне бы хотелось трансформации. Ну, поки що реально не цікаво дивитися за оцею от, як то Антоніною, не цікаво. Щось, ну, щось стоїть, дивиться, ну, не для цього шоу вона, але, понятно, для чого вона тут, для такої ізюмінки якоїсь, да, щоб ми от зараз повозбухали, що це вона тут забула. Видихнути можеш, тому що мені понравилось, як ти себе позиціонувала, я бачила твій блог рані, і чесно тобі скажу, що приємно ти мене удивила. От яка ти в блогі, така от житті, да? Ну, це цепляє. Знаєш, от ця трушність, вона дуже цепляє. Я вот когда говорю о тебе, я улыбаюсь. Мне это нравится, мне это по душе, вся вот эта энергия. Да, вона така добра, вона, знаєш, як будто би дочка доярки. Тоже вона сама доярка, вона дочка доярки, подоїла корову і пішла, от, знаєш, вести свій блог, і от вона така добра, любить природу, тварин, доїть корову, їздить на Lamborghini. І от, знаєш, така от вона. І ще плюс мейкап, красива зовнішність, така от ну, все зроблено, знаєш, бровки. Ну, не селючка така, що прям видно, що вона, ну, що це образ, але все одно. Так і не зазнавайся. Єн, білий єн. Якщо чесно, я трішечки хвилююсь, і мені хотілося б все ж таки не виграти той перший день. Ех, много вопросов, много провокацій. Зможеш ли ти трансформуватися із свого образу і вийти куди-то туди? Зможеш ли ти знайти цей стержень? Потому что моего одного желания будет мало. Мне важно твое желание. Скажи мне, пожалуйста, четко. Ты хочешь меняться? Ты веришь в себя? Я хочу змінюватись. Я впевнений, що мої спроби ти побачиш. Як буде, так і буде. В будь-якому випадку це не буде. Мої спроби ти побачиш. Ну, як буде, так і буде. Ну, але ну, я дуже хочу змінюватись. Ну, як буде, так і буде, знаєш. Ну, це таке, аля, сьогодні ми на дієті, а завтра ми вже їмо піцу. І з сушами заїдаємо. Ну, коротше, таке, знаєш, чисто прийшли сюди пропіаритися.
Я сюди потрапив? Содержанка. У тебя образ 2000-й. Тебе в нем комфортик, тебя все устраивает. Но что ты будешь нести людям? Какая ценность твоего блога? Просто быть с папиком – польза обществу от твоего блога. Понимаешь, о чем я? Это важно. Потому что миссия блогеров – вдохновлять на поступки, вдохновлять становиться лучше. Я искренне так считаю. Я просто нереально хвилювалася. У мене були дуже великі нерви. Кліп-кліп-кліп, сладкі. Mm. Ну, сама корячка зараз виконує в суспільстві функцію, яка те, що мені в тіктоці попадається. Вона як опозиціонерка, да? Вона опозиція тому, що зараз є в Україні, вона опозиція, і вона виражає якусь таку думку людей, які бояться її виразити, отак от я скажу. Да, вона виражає. Ну, прийнято, що вона така дуже провокаційна. Я Майка. Майка. Да все хорошо, расслабься. Все хорошо. Мне нравится, что ты вышла из зоны комфорта, что ты открыла сегодня нам. И мне кажется, что ты достойно выдержала все испытания. И я искренне надеюсь, что ты сможешь раскрыть свой потенциал, и мы удивимся. Я дуже хочу, по-перше, залишитися в цьому проєкті, бо мені дійсно треба. Мені треба навчитися. Ліма, я тебя оставила на десерт. Все понятно. Виганяємо оцю от Ліму. Вона взагалі неінтересна, вона мені сразу не понравилася. То вареник бігала з тим вареником, виставила всім, трясла перед лизем. Виганяємо. Я почувствовала в тебе абсолютную неуверенность. У тебя немножко хаотичное представление себя, и я не могу пока понять в плане продюсирования даже, в какое направление тебя пустить. То есть тебе нужно определиться внутри себя. Как ты хочешь, чтобы тебя люди видели? У меня огромное замешательство пока в отношении тебя. Но с другой стороны, много энергии, много желания. Это говорит о том, что ты хочешь быть лучше. В більшості в них всіх, хто сюди прийшов, вони хочуть бути блогерами, вони щось хочуть сказати, але вони самі не розуміють, для чого їм це. Ну, понятно, що вони хочуть грошей. Це да. Але з другої сторони, що вони іменно хочуть, як вони це хочуть, вони ще цього не знають. Ну, це, звісно, ну, цьому є мистецтво знайти, але от що ти бачиш, не у всіх виходить. Не кожен себе бачить повністю, да? А навіть хто себе вже знайшов, як отой, що в кого мільйони, цей от доктор, не доктор, а професор, ну, коротше, ботанік, або Єгор, да, що малює. Вони себе знайшли, але вони себе не можуть далі, якби перепригнути, щоб, тому що потенціал є, а от якось, ну, заступорилися в своєму тому, і от вроді би в тому комфортно, але хочеться більше, не виходить. Два варіанти. Або Лімо, або я. Лімо, тому що це дуже початківець, і я, тому що, ну, типу, багато хто сказав, що мені тут вже нема чого робити. І, в принципі, в цьому є якась така часткова правда. Для мене головне ціль, щоб залишилися сильні учасники, яких я можу чомусь повчитися. Навіть за сьогодні я дуже прив'язалась кожному з вас. І мені абсолютно не віриться, що вже сьогодні хтось уйде. Зараз в нашому общому чаті вам всім прийде сообщення. У кого-то це буде лайк, а у кого-то бан. Лайк – это означает, что вы остаетесь в нашем проекте, а бан – что вы покидаете наш проект. Який б ти не був позитивний, який би ти не був прокачаний, який би ти там не був всім п'ятій во лбу, звичайно, тобі не хочеться покидати проєкт, бо ти сюди ж прийшов не просто в бірюльки поіграти. Якщо треба буде, я піду і поступлюсь в місце більш слабким. Хто покине наш блогерський канал? Слабким. І потеряє можливість називатися лучшим блогером України. Страшно, да? Мне тоже страшно. Это очень сложный был выбор, поверьте мне. Лайк получает куница. Она остается. Ой. Интересно, кто же получит бан или лайк? Дальше. Лось, шли смс-ки, и мне нема лайка. У меня уже трусятся руки, у меня уже глазик тіпається. Я думаю, боже, ну пожалуйста. Антонина, у вас лайк. Вы остаетесь в нашем проекте. Но это моя поблажка вам. Надеюсь, что вы меня не подведете. Я Майк. Лайк. Я Майка. Ви остаєтесь в нашому проєкті. Дякую. Це логічно. Це ви так раді, дійсно, ви, мабуть, перенервничали. Та руки мокрі, ладошки спітніли, я вже стою, тримаю цю подушку. У мене лайк, дівчата, я просто в шоці, чесно, мене зараз вже нервні сумки, дівчата, випаді. Боже, я як вздохнула, як видохнула, дівчатки, це просто було якесь облегчення. Музика на фоні, якби тобі ми спасли планету. Понимаєте, музика на фоні, вставили, боже, монтаж. Ну, геніальніше, я не знаю. Це щось нереальне, реально. Дівчатки, я не подведу. Молодець. Дівчатка йде вперед, і буде така трансформація, дівчатки, що тут відкриються портали. А тепер следующий наш лайк. Кому же он достанеться? А може, і бан. У мене лайк. О.
Ну, логично, логично, что его треба оставлять. Я оставляю тебя в проекте. Все-таки я искренне верю, что мы увидим еще намного больше и ярче твоих образов других. Итак, у нас осталось 3 участника, кандидата на вылет. Лимо, Глеб и Йен. Кто из вас уже сегодня поедет домой и так и не станет лучшим блогером Украины? Кто-то из вас не получит мою продюсерскую поддержку и, возможно, в Инстаграме так и не наберет 1 000 000 подписчиков. Возможно, это был ваш единственный шанс стать настоящим блогером, и вы его упустили. Я реально не знаю, кто зараз піде. От я реально не знаю. Итак, кому же придет бан? Или кому придет лайк? Все такие напружені, чекають, кому ж дизлайк. Но мне кажется, что все-таки Глеб. Ну так а шо, в него 1 000 000 підписників. Я вообще не понял, что он прошел. Для чего? Лима. До Інстаграма він сказав, що він хоче в Інстаграмі мати собі підписчиків. Чи ти глуха? Чи що? Ти сьогодні... Бані. Мені хотілося лишитися трошки довше тут, щоб набратися більше спілкування і скілів. Але шоу-бізнес? Я шоу-бізнес. Ти ж в першому випуску сказала, що ти сюди прийшла не змагатися, а просто познайомитися з людьми. Познайомитися. Так що, ну, познайомилась і пішла віддихати, картошку копати. Дівчинка здібна, я думаю, що якщо вона знайде себе, тобто якусь свою нішу певну, з її харизмою, з її енергією, вона буде мати мільйони. Я це гарантую. Тобто в неї я бачу перспективу навіть більше, ніж у мене. Мені дійсно дуже жаль. А я щось не бачу перспективи. Ну, якась така ні риба, ні м'ясо. Ніякої перспективи нема. Я поки що не определилась з теми свого блога. І мені би хотілося, щоб в тебе було більше направлення. Тоді було б... чуть-чуть легче работать. И я надеюсь, что ты придешь к нам на следующий сезон. Уже более прокачанный, более осознанный. И давайте поддержим достойно Лиму сегодня. Да. Я понимаю, что вам будет сложно махать. Спасибо тебе огромное за участие. Дякую, что ты запросил. Я взагалі вважаю, что то, что я тут зараз стою с 2000 подписчиков, ну, камон, це, я вважаю, что дуже велике досягнення. Ты действительно уникальна. Я таких инопланетянок редко встречаю, тебе так скажу. Возможно, где-то я не увидела той глубины души, которая у тебя есть. Возможно, просто не раскрылась, возможно, ты просто испугалась вот этого всего. Возможно, даже тебе и не нужны были эти общения. Понимаешь, как ты себя позиционировала. Но все же, ты была здесь, это твоя точка, и я уверена, что она к тебе к чему-то приведет. Я хочу тебя обнять. Да, да, давай, уже выгоняй им. И пожелать тебе высот. Спасибо. Она творческая людина, это по ней видно. Но как она будет реализовывать этот потенциал, пока непонятно. Я думаю, что она не будет блогером. Вона, типу, якийсь, як, от мені лічно, щось якийсь художник, там, модельєр, я не знаю, ну, але це не блог. От мені це не блог, мені кажеться. Проєкт допоміг мені зрозуміти, що я все ж таки художник і артист, а не блогер. Дякую, Таня, за успокоїтельний чай і за можливість. Дали відпочивати. Ну що, Єн, Глеб, улыбнитесь, пожалуйста, ви остаєтесь нашим шоу. Так, друзі, якщо ви бачите цю сторіс, це означає, що мене не вигнали. А ви, мої любі глядачі, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на наш канал, бо ви на шоу Карячки Who is Blogger. Я вже устала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Добре, друзі, друзі, ура! Слава Богу, ми подивилися з вами наш другий, ну, так би, продовження першого епізоду. Ну, але вони його зробили як другий випуск. Добре, добре. Що сказати? Розслабились, відволіклись від всього, що відбувається поганого в цьому світі. Якось простежили за тою, яка в нас зараз культура, поп-культура, да, що з нею відбувається, які блогери, які теми, які зараз взагалі питання тривожать, ну, скажімо так, інфлюенсерів. Ой, що сказати, вигнали того, кого очікувано, да, ну, саме шоу по собі, ну, цікаво дивитися, я не скажу, що мені прям щось не нравиться тут, багато хто писав, що вона говорить по-російськи тут, багато ця корячка, якось навіть я цього і не замітив. Ну, якось я більш в сенс, що вони там говорили, як це вовлікався, да? А якою мовою, то якось що-то я взагалі навіть не звернув уваги. Може, й говорила, я вже не пам'ятаю, якою мовою вона тут говорила. Ну, вроді би по-українськи, чи ні. Я ж, і чесно, я взагалі ну, щось не замітив. Коротше, суть не в цьому, суть в тому, що ми подивилися з вами. Ми розслабились, кайфанулись. Що нам ще треба? Підняли ендорфіни в своєму організмі, а вони підняли нам якось щось там гормони. Гормони зробили так, що наші м'язи, кістки почали працювати правильно, підняли собі настрій. І що сказати? Пишіть, як вам, що ви вважаєте?
для чого ці блогери взагалі створили це шоу і що вони хочуть нам донести. Чи вони просто хочуть хайпувати і збирати собі аудиторію, да? Але, ну, не факт, що ми на них підпишемося. Ті, хто нас цікавив і до, да, то ми за ними будемо стежити. А якщо нас ніхто не цікавив, ми просто будемо дивитися далі, що і як відбувається на цьому шоу, але не прям, щоб прям, знаєте, підписуватися на них і стежити за їхнім життям, да? Ну, таке от. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є бажання підтримати канал матеріально, то ви можете підтримати канал донатом. Все-таки ми тут не мільйонники, не мільярдерники. Знаєте, ми обичні люди, які записуємо відео, щоб підтримати настрій людей. Все, дякую всім за перегляд. Чао-чао, бай-бай, мої киці.